Привіт всім глядачам та підписникам каналу «Фартовий колекціонер». Сьогодні у випуску ви побачите цікаву та рідкісну монету України, яка коштує від 150 до 200 доларів, а вартість набору з такою монетою може сягати до 20 тисяч гривень. Але перед цим хочу розповісти про збір коштів на безпілотник «Шарк» для аеророзвідки 24-ї механізованої бригади. Залишилось зібрати біля 700 тисяч гривень. Думаю, ви ще встигаєте. Підтримаємо наших хлопців. Особисто я закидаю гроші і вас прошу це зробити. Сума не важлива, а участь кожного – це шаг до нашої спільної перемоги. Посилання у описі до відео. Переходимо до монет. Ви бачите набір 1996 року. Саме цей набір є унікальним, і я розповім, чим саме він особливий. Він зараз виставлений на сайті Віоліті, і ви маєте можливість його придбати. Ну, поспішіть, поки ще торги не скінчилися. Я знімав відео про такий набір, коли купував його для себе в колекції кілька років тому. Ну, відео доступне на каналі. А ось як він виглядав. Перед вашими очима цей рідкісний набір, який багато колекціонерів монет України хочуть мати через наявність оригінальної рідкісної монети 1 копійка 1994 року. Це перший набір, який був офіційно випущений на Луганському верстобудівному заводі. Це був набір звичайних монет України 1996 року. Існують два види упаковки. Це поліетилен, який ви зараз бачите, і він продається, та картон, який особисто я купував, і він був у мене в колекції. Саме в цьому наборі розміщена монетка 1 копійка 1994 року. Так, трапляється таке дуже-дуже рідко, оскільки сама монета рідкісна і дорога, а також знаходиться вона в наборі 96-го року. Ми точно не можемо стверджувати, як вона туди потрапила, як її поклали туди на заводі. Але ми знаємо, що це оригінальний і такі набори існували. Можливо, вона потрапила тоді тому, що не вистачало монет 1 копійка 96-го року. Або сталася якась помилка, але такі набори реально ви бачите на аукціонах. Або, може, хтось спеціально вирішив створити такі рідкісні набори. Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Взагалі, це дуже цікава та загадкова історія. Будемо розбиратись разом. Існує декілька видів самої монети 1 копійка 1994 року. Вони представлені в каталозі Максима Загреби, ось ви бачите зараз. Там також вказані ціни. Ну, але мій каталог не є останнім, який видавався, тому ціни вже змінилися. Також існують варіанти 1 копійки 1994 року в різних металах. Ну, і навіть біметалеві. Але давно я не бачив виставлення на продаж саме таких монет, тому що вони доволі рідкісні. Ну і рекомендую придивитися до цього лоту. Якщо вам сподобався цей випуск та цікаві монети України, будь ласка, підтримайте мій канал лайком, ставайте спонсором каналу, я буду показувати вам цікаві та рідкісні монети України. Дякую за перегляд, бажаю вам всім здоров'я, удачі, успіхів у пошуку монет. І також, друзі, слава Україні і слава Збройним силам України. Бувайте!